Вижити за будь-яких умов. Під Черкасами для підлітків створили справжню школу морських піхотинців. Уже кілька років вона існує на базі місцевого клубу юного моряка. Щоліта школярі живуть у таборі та вивчають морську справу, а цьогоріч для дітей влаштували справжній курс підготовки молодого бійця. Як усе було, знають мої колеги. Цей табір на березі Черкаського клубу юного моряка ніколи не буває порожнім. Його вихованці проводять на березі Дніпра кожне літо. А вже 2 роки поспіль канікули для юнаків та дівчат стали дійсно особливі. 503-й батальйон морської піхоти створив тут юнацький підрозділ. Цього літа школярі проходять підготовку у своєрідній школі виживання морпіха. Доки одна група вийшла на 30-годинний марш-кидок, інша захопила їхній табір і готуються до штурму. Укріплюються і мінують територію. Будемо придивлятися до їх уваги. Чи спрацює воно чи ні? Щоб вона була не сама засекречена. За легендою юнацьких навчань, група юних морпіхів має відбити у ворога табір. У наступ школярі йдуть, як бувалі вояки. Щоправда, замість справжньої зброї – навчальна, замість гранат – петарди. Не маючи змоги прорвати оборону, група морських піхотинців оточує загарбників і проривається з флангів. За лічені хвилини табір знову під контролем української морської піхоти. У полон беруть усіх, навіть журналістів. Отак от журналістам Інтера теж доводиться не переливки. Наймолодшому морському піхотинцю лише 12 років. Попри свій вік, Давид – завзятий боєць. В атаку йшов у повній бойовій викладці. Каже, про такі активні канікули міг тільки мріяти. Хлопчина витримав і штурм, і навіть 30-годинний марш-кидок. Ти витримав марш-кидок? Так. Да. Він не важкий був. Встали зранку, пішли по лісам, по полям. Потім прийшли до лісу. І ми окопувались там, робили всякі окопи, льошки, ну, для ночівлі, там табір підготовили. Бойовий вишкіл діти проходять під суворим наглядом інструкторів морських піхотинців. На час навчань вояки привезли у табір зброю, намети, форму, бронежилети та димові шашки. Після звільнення табору юнацький підрозділ шикують і по-військовому дякують. Я вважаю, з завданням всі справились, незважаючи на погодні умови, які були у вас в лісі. Оголошую всім подяку. З кожним роком вишкіл юного морського піхотинця набирає обертів. Минулого літа участь у навчанні взяли до 1,5 десятка школярів з Черкас. Нині 40 дітей з усієї України. І військові, і школярі від такої підготовки у захваті. Незважаючи на те, що їм десь важко, тому що це не легка справа, але все одно вони через не можу, так би сказати, на характері вони виконують все, що якби вимагали від них інструктора. Це, в принципі, базова підготовка, такі самі ази. І для дітей, і для їхніх батьків вишкіл абсолютно безкоштовний. Усі витрати на підготовку взяли на себе військові, Черкаський клуб юних моряків та волонтери. Кажуть, ні сил, ні грошей на це не шкода, адже витрачати їх на навчання юнаків – це інвестувати у майбутнє своєї країни. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер», Черкаська область.